ледь не згоріли. В селі Созонівка Кіровоградського району зайнялася п'ятиповерхівка. Горіла квартира на першому поверсі. Коли почалася пожежа, господарка квартири та її донька були вдома, відчувши запах диму. Дівчина забігла до вітальні і побачила, що вогнем повністю охоплені диван, горять речі, а полум'я швидко розповсюджується. Мати з донькою вибігли на вулицю і попросили сусідів викликати рятувальників. Через сильну задимленість допомоги потребували і інші мешканці. Вогнеборці врятували людей і загасили пожежу. Ніхто не постраждав. Причина загоряння – коротке замкнення електромережі.